Зараз вже це все змінили. В вайках і в трійках Є у всіх. також є. Серйозно? Ну так. Да. На повороті в нову пошту заїхав. Краще прийдіть з чайником гарячим і полийте. Доброго дня, друзі! Ми сьогодні знаходимося на такому контрасті технологій і розрухи, яку нам наш сусід приніс. Сьогоднішнє відео піде про те, як підготувати вашу автівку, а саме Теслу, до зими і як її зимою використовувати. Але перед тим, як почати це відео, я хотів би вам розказати про наші нові надходження. Як ви бачите, ой-йолки-палки! Розруха дійшла до того, що я в болото вступив. Про наші нові надходження європейських автівок, нових абсолютно. Ви перед собою можете бачити 4 Model Y. Це, я не знаю, я вже не рахував, скільки ми їх привезли, але це останні 4 автівки. Вони приїхали буквально пару днів тому назад. Ви можете їх придбати, вони в вільному доступі. Якщо ви хотіли отримати найтехнологічнішу машину на сьогоднішній день, це саме Model Y. Вона остання модель, яка вийшла. В ній вже всі технології, яка Tesla придумала на сьогоднішній день, втілені. Тобто вона добилась таких результатів, що автівка тепер відчуває себе зовсім по-іншому на дорозі. Вона м'ягенька, вона не шумить взагалі. Рекуперація в неї також працює на якомусь іншому рівні. Тобто машина вже дороблена до того моменту, що її можна придбати. І ви не пошкодуєте ні в якому разі. Тесла експериментувала з пружинами, з амортизаторами, і ми отримували от такі автівки, як у Данила. Вони то пригали по лежачим поліцейським, підпригували, то відбували ще якісь з ними речі. Тобто не досить комфортно було. Зараз вже це все змінили. Заїжджайте до нас на тест-драйв на новій Ваєчці та збирайте кошти. Я думаю, вам ця машина сподобається. Їдемо далі. Йдемо в СТО, поговоримо якраз про те, як підготувати нашу автівку до зими. Дивлюся на цей тюнінг, знов-таки китайський, і не можу відвести очей. Як вам губа? Це досить дієва річ для того, щоб прибрати сніг біля нашого СТО. Як ви можете бачити, до речі, це передній бампер від пледа, а машина 16-го року. Тут цей партронік бачить оцей ось воздухозаборничок і постійно пищить. Що з цієї сторони пищить, що з тієї сторони пищить. Перше, це заміна резини. Тобто ви міняєте кожен рік зиму-літо. Є такі, які в принципі не міняють. Хто не міняє, це американці. Вони їздять на всесезонці завжди. І якщо до вас приходить автівка з резиною, яка всесезонна, я вам раджу в наших широтах змінювати її літо-зиму. Чому? Тому що машина тяжка, по-перше. І вона може десь в якийсь момент трошки не справитись з керуванням, і вся ця економія піде коту під хвіст. А як ви знаєте, що тесловоди, скажімо так, вони досить економні люди, особливо ті, які їздять на вайках і на трійках, на жаль. Вони намагаються зекономити на пробігу, на заряді, ну, коротше кажучи, на всьому, на чому тільки можливо зекономити, вони намагаються зекономити. Але якщо ви почнете економити, ну, ще може таке бути, як ви бачили, ліфоводи їдуть, виключили фари і їдуть і думають, що їм це допоможе кудись доїхати. Ну, блін, не допоможе. Ну, ми, може, 100 метрів далі проїдете максимум на ліфі. На Теслі то взагалі, якщо ви фари виключите, воно ніяк не допомагає. Можете виключити клімат зимою, воно трошки допоможе. Але буквально це зекономить вам 2 кілометри. Раджу змінювати резину, заїжджати на сервіс, перевірити повністю ходову, зробити розвал сходження після того, як ви її перевірили, відремонтували. ТО ми рекомендуємо робити раз в 30 тисяч. Це перші 30 тисяч це міняються масла в редукторах. В 60 тисяч міняються масла в редукторах, міняється антифриз, міняється гальмівна рідина. Ну, фільтра салону, якби це
по сезону, так скажемо, кожну Мається весну. на увазі фільтра салону по сезону. Що саме мається на увазі? Розкажу. Це коли ви бачите таку плівочку в себе на лобовому склі, то означає, що вам потрібно замінити вже фільтр, тому що йому вже прийшли гайки. А як правило, наші економні тесловоди не завжди міняють цей фільтр або ж взагалі не знають, що він є. От у нас є такі люди, які купили нову вайку і за ці 3 роки, поки їздять, не робили їй нічого. Хоча там вже пробігу за 60 тисяч і вже ходової давним-давно нема, але ж тим не менш люди економлять таким чином. Я не рекомендую таку економію, тому що, по-перше, машина вже не досить добре себе почуває на дорозі, бо якщо сайлентблоки порвані і повилазили десь, то майте на увазі, це небезпечно. Тому краще це все замінити, зробити якби все наперед для того, щоб ви не втрапили в якусь незручну ситуацію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Зимою на голольоді, коротше, тільки купив еску і десь через місяць на повороті в нову пошту заїхав. Але ж ти ще казав, що в тебе сусід також туди заїхав. Того ж вечора на Сітреені, він там на тому ж повороті, але він поїхав прямо і в бордюр зупинився, не було машини. А коли я їхав, нова пошта фура, і я йому в жопу так. Реклама Да. всесезонної цієї резини. Зимова, зимова. Уяви, якщо б вона була всесезонна. Де б ти був? Ну, Ти б на коротше, був би у відділенні нової пошти 100%. Так. Не економте на резині, я вас прошу. Омивайку замінити, успіти до морозів, щоб не замерз бачок. Я вже заїхав, по-моєму, якщо я не помиляюсь, на 3 або на 4 око, не можу знайти антимошку. Нема, кажуть, все, вже купляйте там на мінус 5, мінус 10. Кажу, нащо мені мінус 5, якщо в мене мошки? Вони кажуть, які мошки зимою? Я кажу, не знаю, мошки в мене, йо-моє, дайте мені нормальну рідину. На рахунок склоочисників. Взагалі-то, насправді, склоочисників вистачає на рік. Якби на рік, у нас, так як люди тесловоди дуже економні, то вони їздять 3, 4, 5 років. Взагалі їх не міняють. А що трапляється, коли ви їх не міняєте? Скло стирається. Да, ви починаєте бачити от такі от затертості на лобовому склі. Скло починає протиратися. Воно ще може щось там якби змахувати, але майте на увазі, що ви просто пошкодите своє лобове скло, яке те, що в рази дорожче, ніж двірники. Я б сказав, в 100 разів дорожче. Тому краще їх змінити. Або хоча б, якщо ви дуже хочете зекономити, то замініть резину. Ми цього не робимо. Ми цього не рекомендуємо. Далі. Гальмівна система. Потрібно щось з нею робити, куди звертати увагу чи ні? Коли робиться діагностика ходової частини, то звертається увага на знос колодок. Тобто, якщо рівномірний знос і з колодками все добре, то можна їздити. Якщо ж нерівномірний знос, то в принципі це треба зробити як мінімум профілактику і заміна колодок. Але ж ми не користуємося колодками гальмівною системою в принципі. Так, ми не користуємося, але автівки, ті, які самі перші, це Model S і Model X, там, можна сказати, до десь 17-18 року, це наші зараз постійні клієнти. Чому? Тому що пройшли часи, так скажемо, пройшли вже великі пробіги мають, і якби із-за цього, як-ніяк, вони стираються. Закисають направляйки. Ну так, за те, що не користуються. Так, із-за того, що ми не користуємося гальмами, у нас закисають направляйки на супорті. І супорт може трошечки підклинювати. І таким чином він може з'їсти колодку, яка внутрішня, і почати черкати об диск. І таким чином викидається потім і диск, і все інше. Тому потрібно звернути увагу на ці направляйки. Їх потрібно перемазати. Тому потрібно їх замінити, перемазати, перепакувати і користуватися чи не користуватися своїми гальмами далі.
Користуватися потрібно хоча б інколи, тому що диски проржавіють. Ну да, до речі, бувають такі ситуації, що Тесла може заїхати з ржавими дисками, в принципі, тому що людина не користується тими гальмами, в неї є рекуперація. Для чого вони потрібні? В холодну пору якраз користуються всі гальмівною системою, тому що в холодну пору, якщо автівка стоїть деякий час на вулиці, то рекуперація не так добре працює, поки автівка не прогріється. Починаємо тихенько йти в бік, як користуватися Теслою зимою. В принципі, ви можете взагалі нічого не робити і користуватися як звичайною автівкою, і воно буде все добре. Але якщо машина не стоїть в гаражі або не втикнута в розетку, в нас вона не підігрівається. І таким чином, коли ви виїжджаєте з дому, з будинку або з паркінгу, у вас може горіти сніжинка. І для того, щоб прогріти машину, то потрібно проїхати деякий час для того, щоб вона прогрілася. Або можна взяти в додаточку собі, отако ввімкнути спокійненько обігрів. Заходимо в додаточок. Трошки не так. Не обігрів можна вімкнути. Але якщо, наприклад, ти виїжджаєш в один той самий час, ти можеш налаштувати так, щоб автівка Це називається прогрівалася. прекондішн. Прекондішн. Ми його, наприклад, включаємо. І тут настройки є. І ставимо, коли машина має включитися. Ні, не коли включитися, коли вона має... Коли вона має бути готова до того, Готова. щоб ви виїхали. Дуже зручно. Якщо в один той самий час виїжджаєш кожний день, у мене, наприклад, дружина возить дитину в школу, в один той самий час виїжджає і сідає в теплу машину, прогріту, в якій працює рекуперація, і тобто їде машина комфортно. І споживання менше. Ну, якщо вона стоїть на зарядці, то якби да. Якщо вона не на зарядці, то вона при цьому, можна сказати, менше споживання, тому що більше споживання, коли вона їде холодна. Коли вона стоїть на зарядці, навіть, і якщо ви включили клімат, ви можете ж підігріти її просто кліматом, а не прекондішеном. Нажимаєте клімат і включаєте не off, а on. І все. І у вас машина починає грітися до комфортної вам температури. Наприклад, до 21 градуси. Зараз в ній там скільки було? 14. Ну, от вона постоїть 5 хвилин і буде 21. Ще ви можете використати таку функцію, як Defrost. Бачите, тут є Defrost Car. Але вас запитають, а ви впевнені в тому, що ви хочете її включити? Тому що у вас буде машина нагріватися на максимальних обертах, вентилятор буде працювати, і якщо досить холодно, наприклад, мінус 10, то може трапитись така ситуація, що у вас лопне лобове скло. Таке було у нашого клієнта. Такі були у нашого клієнта і не в одного, до речі. А якщо ви маєте якийсь маленький скольчик, то це 90%, що воно у вас лопне там при мінус 5, мінус 10. Маєте це на увазі. Тому Defrost я не рекомендую використовувати. Краще включити підігрів інтер'єра. Вам достатньо буде 10 хвилин, щоб машина прогрілася повністю і ви собі виїхали. А якщо ви, це для мене, тому що я не знаю, в який я час виїду. А якщо ви, як Льохіна дружина, виїжджаєте в конкретний час, то ставите собі прекондішн і ви собі виїжджаєте в комфорті, в прогрітій машині, з прогрітою батареєю, з працюючою рекуперацією, і ніяких сніжинок у вас нема. Тобто все як має бути. Тобто, майте на увазі. А якщо у вас додаток не працює і ви сіли в холодну автівку, наприклад, замерзше лобове скло, ні в якому разі не вмикайте обдув на максималку на лобове скло. Краще прийдіть з чайником гарячим і полийте. Якщо у вас тут також багато снігу на лобовому склі, ні в якому разі не включайте їх. Вони можуть навіть автоматично включитись і таким чином зламають вам механізм склоочисників. Тому краще, знов-таки, останній раз, я рекомендую, перед тим, як виїжджати, поставте або прекондішн, або, якщо знаєте, в який час виїжджаєте, або просто прогрійте за 10 хвилин, за 15 хвилин до виїзду свою автівку. Тоді у вас розморозяться і ручки, розморозиться і скло, розморозиться все інше, що замерзло. І таким чином ви собі нічого не зламаєте і спокійно виїдете в цей зимовий час. Якщо ви не знаєте, в нас є підігрів двірників, але не у всіх автівках. Наприклад, в іксах і весках в більшості цей підігрів є, а в вайках і в трійках Є у всіх.
Також є? Серйозно? Ну так. Да. Не у всіх. Якщо в тебе немає... Він у всіх є, тільки не у всіх він включений. От, він у всіх є, не у всіх включений. Якщо у вас немає зимнього режиму, а таке може бути, тобто підігріва руля, підігріву заднього ряду сідушечок, може таке бути, що він у вас не активований на лобове скло, але в лобовому склі завжди внизу, там де чорна оця полоса, ви цього всього не бачите, а тут стоїть підігрів. І тут також він є на камеру. Ось тут 3 полосочки, які підігрівають камеру для того, щоб вона не запотівала. Ще ми можемо поговорити про тепловий насос. Ось він стоїть перед нами. Це Model 3, і тепловий насос Model 3 ставився з 21-го року. Там, по-моєму, з 3-го місяця, якщо я не помиляюсь, вже ставився тепловий насос. До 21-го року, в принципі, в Model S, Model X і Model 3 теплового насосу не було. У Model Y теплові насоси є у всіх. Але ж ви запитаєте, а що таке тепловий насос, навіщо він потрібен? А він потрібен для того, щоб ви мали більший запас ходу і економили на обігріві. Саме ця штука економить вам 20% електроенергії фактично. Але ще у вас замінені мотори в цих автівках на трошки інші, більш економічніші. А ще у вас замінена, в принципі, вся система охолоджувальна. І також все це, і провода замінені. Ви всього цього не бачите, але Tesla максимально хоче збалансувати автівку таким чином, щоб вона на цій батарейці, яка є, проїжджала якнайдалі. І от такими доводками до цього, ну, тобто такими оновленнями, яких ви не бачите, в принципі, вона цього і досягає. Що вам потрібно мати, якщо якось ненароком наступила зима, якось невчасно, точніше, наступила зима. Ви можете придбати силікон, яким можете змазати оці резиночки, щоб у вас не прилипало скло до цих резинок. Тому що якщо температура така 0, мінус 5, 0, мінус 5, ну, тобто вночі мінус 5, а в день 0, то сніг йде, все це замерзає, і ви, в принципі, може трапити ситуація, що ви не відкриєте машину. Дверка не має арки. І ситуація в тім, що от в нас її немає взагалі, бачите, да? А у нас замість цієї арочки, ось вона, де ця арочка. І в арочку заходить скло. От сюди воно заходить. Бачите? У мене тут півпальця ховається. І для того, щоб воно туди зайшло, має бути деяка маніпуляція. От дивіться. Скло зайшло. Тепер ми нажали. Воно приопустилось для того, щоб ми могли відкрити двері. Ми можемо їх виламати, якщо воно тут замерзло, а потім не зачинити. Майте на увазі. Для цього потрібно прогрівати вашу автівку. Тобто перед тим, як виїхати, краще її прогріти, сісти в тепленький салончик, вона вже буде вся прогріта і всі оці резиночки, в принципі, відмокнуть. Ось чому я кажу, що не обов'язково купляти якісь додаткові засоби для того, щоб користуватися Теслою. Просто потрібно її правильно користуватися. Ви можете промазати все оце силікончиком, і воно у вас примерзати якийсь час не буде. Якщо у вас вже тут такий наплив прямо льоду, що неможливо відкрити ручку, що потрібно зробити? Берете кулачок і от таким чином просто пробиваєте цю ручку. І все, і вона відскакує. Тому, навіть сюди щось там пропшикувати не обов'язково. Так раз, два, все, ви її відкрили. Але ж це вайка, а є такі ручки, як в есках. Що потрібно зробити там? Ситуація наступна. От сюди дивись і сюди дивись. Ось воно все відкривається. Зимою це потрібно вимкнути. Як це робиться, я зараз покажу. В нас з новими прошивками залітають деякі цікаві режими. От, наприклад, режим розблокування двері водія. Якщо ми його ввімкнемо, то коли ми з ключем підійдемо до водійської двері, відкриється ручка тільки водійської двері. От тут навіть це все написано. Вмикаємо цю функцію, вона нам навіть краща, ніж та функція, яка була колись. Там була функція, що відкривається тільки дверка водія, але це набагато краще. Виключаємо тут дзеркала, автоматично є складування.
вимкнули і все. Вони у вас вже не складаються. Це також працює зимою. Далі, якщо ви не можете виїхати десь, заїхали десь в якусь ситуацію і з неї просто так виїхати не можете, то берете і робите от таким чином. Заходите сюди, і ось у вас є скользький старт. Нажимаєте оцю функцію, і ви можете, і машина виїде вам з будь-якої незручної ситуації. В моїй експлуатації задніприводної Тесли ситуації зимою за 10 років, щоб я десь звідкись не виїхав, не було. Не бійтесь задніприводних Тесл. Ви повним приводом не користуєтесь взагалі, щоб ви знали. Тому, якщо ви захочете купити собі задніприводну Вайку або Трійку, то купуйте без ніяких проблем. Вона себе так само почуває зимою, як і всі інші Тесли. Тобто, якщо ви думаєте, що вас десь занесе, там повний привод якось вас врятує, то ні. Що задній привод, що повний привід, ви просто його не будете відчувати. Можете купувати задньопривідну і навіть ні про що не думати. В нас є ще один режим. Якщо ви десь їдете кудись досить надовго, на останніх прошивках заходите в зарядочку, і тут є режим зниженого споживання. Ви його вмикаєте і ось можете бачити, що він вам дає. Тобто машина не розрядиться, в принципі, повністю. Вона буде на 20% заряджена, навіть якщо вона стоїть більше якогось часу. А в принципі вона не буде розряджатися, тому що воно виключає все на світі споживання і машина не розряджається. В Теслах є така одна штука. Коли йде багато снігу, то це не ДВС і капот в нас не розтає. Він завжди замерзший. Тому бувають такі ситуації, що тут досить багато снігу, її краще взагалі сюди не класти. Ви берете щітку для того, щоб почистити свою автівку зимою, і кладете її позаду, вниз, на пол. І тоді 100% у вас все нормально. І щітка обігріта, не замерзша, бо в передньому багажнику вона може бути зі снігом досить довгий час. І не потрібно лізти ні в який багажник, щоб його відкрити там і таке інше. Назад поклали, почистили, ну і вже вкинули, куди ви її захотіли. Тож, друзі, лайк і підписка, якщо потрібно більше порад, то, будь ласка, звертайтесь, ми з задоволенням вам допоможемо в цьому.